Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля-Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога повідомила, за ніч народилося 6 дітей, 5 хлопчиків та 1 дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 250 грамів. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без пригод. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 49 викликів. Більшість з них – це скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Патруль виявив 2 нетверезих водіїв за кермом, дорожньо-транспортних пригод не сталося. Патрульні зафіксували 43 випадки порушень правил дорожнього руху, порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови під час кермування, а також зафіксували непристібнені ремені безпеки і неввімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Понад 400 жителів області захворіли на кишкові інфекції від початку року. Це на чверть більше, ніж було у 2017-му, повідомила завідуюча відділенням Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Яруш. Найчастіше збудник потрапляє до організму з їжею, зокрема з тими харчами, які продають на стихійних ринках. Влітку ж імовірність підхопити кишкову інфекцію зростає через спеку, бо продукти швидко псуються. Михайло Жила далі. Центральний продовольчий ринок Хмельницького. Продавчиня Алла торгує овочами у павільйоні відкритого типу. На ринку працює 20 років. Приходите частенько, прилавочок є, все, криша, нічого не капає, все добре. На прилавках усі харчі, якими торгують на ринку, потрапляють після санітарної експертизи. На ринку продукція, яка реалізовується, піддається обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Багато хвороб, які є в нас, хворіють і люди, і тварини однієї тої ж самої хвороби. І шляхи передачі зазвичай то є м'ясопродукти і, звичайно, молочна продукція. Сплачує за лабораторну перевірку товару його власник. Якщо це молочна, мається на увазі сирі сметана, воно має 6,03 і 2,40 молоко. М'ясо 39 гривень і 38 копійок. А це місце стихійної торгівлі, поблизу зупинки громадського транспорту «Філармонія». Жінка продає овочі та молоко. У мене все нормально, просто я не можу нести, мені дуже важко. Чому торгує у невстановленому місті, жінка не пояснила. Не каже, звідки привезла товар і чи є у неї довідка, що він відповідає санітарним нормам. Купуючи харчі саме на таких стихійних ринках, покупці ризикують здоров'ям, вважає завідуюча відділенням кишкових інфекцій Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Стихійні ринки – це завжди практично істочник інфекційних захворювань, в першу чергу кишкових інфекцій. І вони були завжди, ці стихійні ринки, і завжди були іменно істочником, тобто центром і підрозсадником. Прошлий рік за цей період було до 300 з лишнім випадків на кишкову інфекцію, то в цьому році вже вище 400 випадків з лишнім на кишкову інфекцію. Михайло Жила, Володимир Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Маємо повідомлення про перебіг клубного чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон», який триває в Угорщині. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив про свої особисті результати та команди, за яку він виступає. Учора в категорії «Сеньори Д-22» – це вік спортсменів понад 40 років на дистанції 500 метрів – він у складі київської команди здобув бронзову нагороду. Нагадаємо, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Змагання на цьому не завершуються, вони продовжуються до 22 липня. Сьогодні у Хмельницькому розпочинається чемпіонат України з більярдного спорту з вільної піраміди. Початок змагань о 10:30. Відбуватимуться вони у 2 локаціях – у клубі «Б-8» на вулиці Курчатова, 6Б та в клубі «Популярна» Садовій, 1А. Змагатимуться юніори, юнаки та дівчата. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України Хмельницької області Ігор Мартинюк повідомляє, на змаганнях у Хмельницькому суддівська колегія має відібрати 12 кращих більярдистів. Вони сформують збірну України для участі в чемпіонаті світу з більярдного спорту. Ці змагання відбудуться за 3 тижні в Молдові. Працівники головного управління Національної поліції в області сьогодні змагатимуться на відомчому чемпіонаті з гирьового спорту, повідомляє заступник голови обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський. Змагання розпочнуться о 10-й в тренінговому центрі головного управління Нацполіції області на вулиці Зарічанській у Хмельницькому. На цьому наш випуск завершено. Ми продовжуємо свою роботу. Зустрінемося о 13:30.